Сюди діти приїхали на реабілітацію. Діти повертаються з міст, де вони жили. І цих дітей громада на реабілітацію направила. Ну, сказати жилося, це краще сказати, ну, люди виживали. Не було світла, газу не було. Ну, люди, як сказали, да, на костра готували їжу. Спочатку було страшно, а потім так в поїзді якось розговорилися і круто було. Не хотілося, бо тільки приїхали додому, ще не набулися. Але ну, відволіктись хотілося. Там дуже все побито, у нас дім трохи там поранений. Ми були в окупації 3 місяці. Це було дуже погано. Нас не випускали. І були ми без мами. Мама виїхала, ну, раніше. Вона поїхала просто в гості і все. Ну, і не змогла повернутися. Перші дні дуже було страшно, ми не виходили з дому зовсім. У нас не було зв'язку, ми сиділи без світла 3 місяці. Рашисти зірвали мост. Бачили колонію, їхали. Танки БТР, БМП, ракетний установок, ПВО. 40 кілометрів тут. Ну, це рядом з границею. Дуже переживала, бо вони там, я тут буду. Сталося так, що нас поряд прилетіло, і ми виїхали з мамою. І коли їхали, було дуже страшно. Спочатку говорили, що будемо там, що буде війна длиться 3 дні. Потом неделю, ну, мы сидели, ждали, когда война закончится. Да, 2 месяца. Они воровали, ну, из наших магазинов колбасу и так далее, и потом нам давали, оно было уже пропавшее. Мы жили там 2 месяца, зашли в поселок оккупированный, донецкие головорезы, и сказали, что будут убивать волонтеров, активистов и всех таких. Каждую ночь они нас брали на измурж, фактически они обстреливали нас, чтобы мы как будто не спали, каждый час. Тогда погреб не спасал, там прилетит сразу смерть. Особенно гепали 15 і 16 марта. Тоді було дуже. Ми у нас комнатка в домі, вона маленька. Там оце ті правила двох стін. І ми там сиділи всією сім'єю до 16 марта. Потім здали нерви і ми поїхали до Польщі. У нас была проблема с провизией, и мы питались орковскими сухпайками. Когда наши разбомбили колонну, мы уже поняли, что там никаких растяжек, угроз не стоит. И мы решили пойти тоже что-нибудь взять. Жевали как могли. В один день, когда мы развозили гуманитарную помощь, мы пошли на крайнюю улицу полевую. И тогда со стороны оккупированного поселка по нам начался огонь с пулемета. Основа нашого проєкту – це саме психосоціальна підтримка. Підтримка цих діток, щоб можна було якби, трошки переключитися, перезавантажитися, знайти нових друзів, спілкування. Звичайно ж, це вечірки, дискотеки і все таке, що собою передбачає саме дитинство. Саме повернутися до дитинства. Зараз в нас знаходиться порядка 150 дітей і з вересня місяця отримували реабілітацію. По програмі більше 500 дітей. У нас є дітки, наприклад, з Херсонської області, з Чорнобаївки, які вже у нас третій місяць знаходяться. Їм нема куди поки що повертатися. Вони вже ходять на Кам'янці в школу. Ну, вони поки що наші.